Алан Олександр Мілн, Вінні Пух та його друзі. Пригода 20-та і остання, в якій ми залишаємо Крістофера Робіна та Вінні Пуха в зачарованому місці. Крістофер Робін кудись ішов. Назавжди. Ніхто не знав, чому він іде. Ніхто не знав, куди він іде. Ба навіть більше. Ніхто не знав, звідки кожен знає, що Крістофер Робін кудись іде. Так чи інак, а в лісі усі відчували, що врешті-решт це мусить трапитися. Навіть Кущин синок, найдрібніший із кроликових родичів та знайомих, той, якому здавалося, що він одного разу бачив ногу Крістофера Робіна, навіть оцей ось КС сказав собі, що запахло великими змінами. І от одного дня, відчувши, що більше він чекати не в змозі, кролик підготував оголошення. І в тому оголошенні мовилося: «Оголошення зустрічі всіх зустрічається біля хатки на пуховій галявці, ухвалюють лизорюцію, зліва за порядком номерів підпис кролик». Кроликові довелося переписати все це кілька разів, поки він таки примудрився прилизати лизорюцію. Позаяк, на думку кролика, вона мала бути прилизана. І коли цю важку працю було закінчено, він оббігав усіх і всім прочитав свій витвір у голос. І всі сказали, що прийдуть. «Ого-го», – сказав Іа по обіді, коли побачив, як усі гуртом посунули до його хатки. «Оце справді сюрприз! І мене також запрошено? Не може бути!» «Не зважай на Іа», – прошепотів кролик на вухо Пухові. «Я йому ще зранку про все розповів». Усі спитали, якся маєш, Іа? І він відказав, що ніяк, нічого й казати, і тоді всі посідали. А тільки на всі посідали, кролик знову підвівся. «Ми всі знаємо, чого ми зібралися», – сказав він. «Але я просив мого друга Іа». «Це я», – сказав Іа. «Звучить непогано». «Я просив його внести лизорюцію». І кролик сів. «Ну, давай, Іа», – сказав він. «Прошу не гнати мене в шию», – сказав Іа, повільно підводячись із місця. «Прошу не нудавайкати». Він витяг із-за вуха згорнутий у свій папір і неквапно його розгорнув. «Про це ніхто нічого не знає», – вів Іа далі. «Це сюрприз». Він поважно прокашлявся і заговорив знову. «Одне слово загалом і зокрема, і так далі, і таке інше. Перш ніж я почну, чи краще сказати, перш ніж я закінчу, я мушу прочитати вам поему. Це важке слово означає... Та зараз ви самі зрозумієте, що воно означає. Донині, тобто донині, всю поезію в лісі творив лише Пух. Ведмідь із милою вдачею, але з розуму великою нестачею. Однак поему, яку я зараз вам прочитаю, створив Іа, тобто я, в години дозвілля. Якщо хтось забере в крихітки ру-горіхи, а також розбуркає сову, то ми всі зможемо насолодитися цим твором. Я називаю його навіть віршотвором». Віршотвір, що його створив осел Іа. Крістофер Робін іде від нас. По-моєму, це так. Куди – ніхто не знає. Але гай-гай, на жаль, він нас покидає. Ось рима до слова «знає». Чи нас бере печаль? Тут рима до слова «жаль». А вже ж бере за груди, за мозок і завсюди. Чудово, а ще ж треба зармувати слово «так». Та як? Біда, біда, нове з'явилось слово. Щоб римувати знову? Біда. Не буду римувати, полишу так стирчати. Згода? Не так. Не так, я бачу, легко рядок створити вдалий. Хоч, кажуть, я й упертий,
і сіна їв чимало. І краще, бо це зараз почати все спочатку, та легше все ж поставить тут крапку, як печатку. Ні-ні, Крістофере наш Робіне, ми всі отут твої друзі. Не так, ми всі отут та друзі, твоюзі. Знов не так. Ну, словом, прощавай, бувай, та нас не забувай. Оце вже причудове, та ще не все готово. Усі ми на прощання бажаєм тобі ща, мня, вня. Ні, не так. Бажаєм тобі щастя, усі ми на проща, тя, ця. От морока такі незграбні слова, ніяк не хочуть ставати на місце. Одним словом, ми любим тебе дуже, Крістофере, наш друже, ти справжній молодець. Кінець. Якщо хто хоче аплодувати, сказав Іа, то прошу, час настав. Усі дружно заплескали в долоні. «Дякую, дякую», – сказав Іа, Іа. «Я приємно здивований і зворушений, хоча, можливо, аплодисментам і бракує належної гучності». «Ці вірші незрівнянно краще за мої», – захоплено сказав Вінні-Пух. Він і справді так думав. «Не дивно», – скромно пояснив Іа, Іа. «Саме так і було задумано». «Лезорюція», – сказав кролик, – «така, що ми всі оце підпишемо і віднесемо Крістофорові Робіну». І резолюцію підписали «Пихи», «Сува», «Пац», «І-А-І», «Кролик», «Кенга», «Велика ляпка» – це був підпис тигри, і «Три маленьких ляпки» – це був підпис крихітки Ру. А тоді всі подалися до Крістофора Робіна. «Привіт, друзі!» – сказав Крістофер Робін. «Привіт, Пуше!» Усі сказали «Привіт!» І раптом усім зробилося якось сумно, бо ж виходило, що вони прийшли прощатися, а їм дуже-дуже не хотілося про це навіть думати. Збившись докупи, вони розгублено переступали з ноги на ногу, і кожен чекав, щоб заговорив хтось інший, і тільки підштовхували одне одного та шепотіли. «Ну, давай ти!» І помаленьку виштовхали наперед Іа, Іа, а самі з'юрмилися за ним. «Що трапилось, Іа?» – спитав Крістофер Робін. Іа помахав хвостом, мабуть, для того, щоб піддати собі духу, і заговорив. «Крістофере Робіне», – сказав він, – «ми прийшли, щоб сказати, щоб передати, як воно зветься, писав один, але ми всі, через те, що ми чули, я хочу сказати, що всі ми знаємо. Одне слово, ти сам розумієш, ми, ти, словом, щоб не казати зайвого, ось, візьми». Він вручив Крістоферові Робіну паперовий сувій, сердито озирнувся на інших і з притиском сказав. «Увесь ліс сюди збігся, ні ступити, ні продихнути. Ніколи в житті не бачив такого безглуздого збіговиська тварин. І головне не там, де треба. Невже ви не розумієте, що Крістофер Робін хоче побути на самоті? Я пішов». І він понуро потрюхикав геть. Самі, як слід не розуміючи чому, інші теж почали розходитись. І коли Крістофер Робін дочитав віршотвір до кінця і підвів очі, щоб сказати дякую, перед ним стояв лише один Вінні-Пух. «Це дуже зворушливо», – сказав Крістофер Робін, згортаючи папір та запихаючи його до кишені. «Ходімо, Пуше!» І сам швидко пішов уперед. «А куди ми йдемо?» – спитав Пух, намагаючись не відставати і водночас зрозуміти, що їх чекає там, попереду. «Нова експотикція?» «Чи якесь інше, я не знаю що». «Нікуди», – сказав Крістофер Робін. Отож вони пішли туди, і після того, як здолали чималий шмат дороги, Крістофер Робін спитав. «Пуше, що ти любиш робити більш за все на світі?» «Ну», – відповів Пух, – «найбільше я люблю…» Тут йому довелося замовкнути і подумати. Бо хоч їсти мед – то дуже приємна робота.
Але є така мить, саме перед тим, як ти ось-ось допадешся до меду, коли тобі ще приємніше, ніж тоді, коли ти вже той мед їси. Тільки Пух не знав, як ця мить називається. І ще він подумав, що гратися з Крістофером Робіном – це також дуже приємна робота. І гратися з Пацем – це також дуже приємна робота. І от, коли він усе це обдумав, він сказав: «Найбільше на світі я люблю, коли ми з Пацем приходимо до тебе в гості, і ти кажеш: може, треба вже підкріпитися? А я кажу: ну, я не проти, а як ти, Пацю? І день такий веселий-веселий, і всі пташки співають-співають». «Усе це я також люблю», – сказав Крістофер Робін. «Але от що я найбільше люблю робити, то це нічого». «А як ти його робиш?» – спитав Пух після тривалого і глибокого роздуму. «Ну, дуже просто. От, наприклад, саме тоді, коли я збираюся це робити, мене питають: що ти збираєшся робити, Крістофере Робіне? А я кажу: та нічого, а тоді йду і роблю». «А, зрозуміло», – сказав Пух. «От, наприклад, зараз ми також робимо таку нічогеньку справу». «А, зрозуміло», – повторив Пух. «Наприклад, коли просто кудись собі йдеш і слухаєш те, чого ніхто не чує», – додав Крістофер Робін. «А, сказав Пух. Вони йшли, думаючи про се й про те, і помаленьку прийшли до зачарованого місця, яке мало назву «Капітанський місток», оскільки було розташовано на самісінькій верхівці найвищого пагорба в лісі. Там росло 60 із лишком дерев, і Крістофер Робін знав, що це місце зачароване, бо ніхто не міг порахувати, скільки тут дерев – 63 чи 64, навіть коли прив'язував до кожного порахованого дерева мотузочку. Як і належить зачарованому місцю, земля тут також була не така, як у лісі, де росли різні колючки та папороть. Тут земля всуціль була устелена м'яким, шовковистим килимком із зеленої трави. Це було єдине місце в лісі, де можна було спокійно сісти і не підхоплюватися, щоб підшукати чогось кращого. І це, напевне, тому, що з капітанського містка видно було все-все на світі. Принаймні, ген-ген аж туди, де небо сходиться із землею. І раптом Крістофер Робін почав оповідати Пухові про різні цікаві речі. Про людей, яких чомусь називають королями та королевами, і ще про інших, званих купцями, і про те місце, що зветься Європою, і про загублений острів посеред моря, куди не допливають кораблі, і як зробити помпу, якщо треба, і як висвячували колись у лицарі, і які товари надходять до нас із Бразилії. А Вінні-Пух, обіпершись спиною на одне із 60 злишком дерев і згорнувши лапки на животі, казав: «Ого!» або «А я й не знав!» І думав, як було б чудово, аби в голові в нього була не тирса, а справжній розум. І так потроху-потроху Крістофер Робін переповів геть усе, що знав, а тоді замовк і сидів, споглядаючи з капітанського містка увесь білий світ і мріючи про те, щоб так було завжди. А Пух замріявся про щось своє, і раптом він спитав: «А це дуже велика честь, коли тебе висвищують в оті, ну як ти казав?» «Що-що?» – спитав Крістофер Робін, який саме прислухався до чогось іншого. «Ну, в оті, на конячці», – пояснив Пух. «Висвятять у лицарі?» «А, он воно як зветься», – сказав Пух. «А мені вчулося висвищуть, а вони, ці висвищені, тобто, ну, ці, не гірші за короля, купця чи всіх інших, про яких ти казав?» «Ну, вони не такі значні, як, приміром, король», – сказав Крістофер Робін,
але, помітивши, що пух неначе засмутився, квапливо додав: «Але багато значніші за купця». «А ведмідь може стати лицарем?» «Звичайно, може», – сказав Крістофер Робін. «Зараз я тебе висвячу». Він узяв лозину і, легенько торкнувши нею пуха по плечі, сказав: «Підведись-но, сер Вінні-Пух де ведмідь, найвірніший з усіх моїх лицарів». І, звісно, пух підвівся, а тоді знову сів і сказав: «Дякую», як і належить казати, коли тебе посвятили в лицарі. А далі він знову замріявся. І в тій мрії, і він сам, і сер Помпа, і сер Бразилія, і купці жили всі разом. І в них була конячка, і всі вони були вірними лицарями доброго короля Крістофера Робіна. Всі, окрім купців, які доглядали конячку. Щоправда, час від часу пух похитував головою і бурмотів собі під ніс: «Я, здається, щось наплутав». А далі він став думати про всі ті речі, про які Крістофер Робін захоче йому розповісти, коли повернеться звідти, куди збирається йти. І як тоді важко буде бідолашному ведмедикові з тирсою в голові нічого не переплутати. І тут знов-таки раптом Крістофер Робін, який усе ще споглядав білий світ, підперши голову руками, гукнув: «Пуше!» «Що?» – спитав пух. «Коли я буду, коли...» «Пуше!» «Що, Крістофере Робіне?» «Тепер мені не доведеться вже робити того, що я найбільше за все люблю». «Ніколи?» «Ну, може, інколи, але не весь час. Вони не дозволяють». Пух чекав продовження, але Крістофер Робін знову замовк. «Чого ж ти, Крістофере Робіне?» – сказав підбадьорливо пух. «Пуше, коли я буду, ну, ти знаєш, коли я вже нічого не робитиму, ти іноді будеш приходити сюди». «Саме я?» «Ти, Пуше. А ти теж будеш тут?» «Буду, неодмінно буду, обіцяю тобі». «Це добре», – сказав пух. «Пуше, пообіцяй, що ти мене ніколи-ніколи не забудеш, навіть тоді, коли мені буде 100 років». Пух трохи подумав. «А скільки тоді буде мені?» 99. Вінні-Пух розуміюче кивнув головою. «Обіцяю», – сказав він. Усе ще дивлячись кудись удалину, Крістофер Робін простягнув руку і потис Вінні-Пухові лапку. «Пуше», – серйозно сказав він, – «якщо я буду не зовсім такий». Він на хвилю замовк і спробував пояснити свою думку інакше. «Пуше, ну, хоч би що там сталося, ти ж мене завжди зрозумієш, правда?» «Що зрозумію?» «Та нічого». Крістофер Робін засміявся і скочив на ноги. «Ходімо». «Куди?» – спитав Вінні-Пух. «Куди завгодно», – сказав Крістофер Робін. І вони пішли. Та хоч куди б вони прийшли, і хоча б що їх спіткало по дорозі, там, у зачарованому місці, на вершині найвищого пагорба в лісі, маленький хлопчик завжди-завжди гратиметься зі своїм плюшевим ведмедиком. Кінець. З нетерпінням чекаю на ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!